Тернопіль, Новий Світ, вулиця Вагалевича, 9. Тут тихо і непомітно росте нова багатоповерхівка. Всього за 3 місяці будинок виріс на кілька поверхів. Проте який вигляд матиме будова в кінцевому результаті і скільки там буде квартир, досі невідомо. Перевірити цей секретний об'єкт ми вирішили за допомогою нашого експерта, керівника регіонального представництва Конфедерації будівельників України Василя Будзика. Ну, Конфедерація будівельників, вона не має такої функції, що вона би мала слідкувати за проведенням будівництва. Але, в принципі, ми десь бачимо, яка ситуація відбувається в нас в Тернополі. Ми хочемо взяти на себе функцію допомоги мешканцям Тернополя, а і всіх тих, хто хоче придбати нерухомість в Тернополі, для того, щоб вони не попали в якусь неприємну історію. Оглянувши документи про будівництво на вулиці Вагалевича, 9, експерт пояснює. Ну, ми знову бачимо тут ситуацію по вулиці Вагалевича, що будується індивідуальний житловий будинок з будованими приміщеннями для заняття підприємницькою діяльністю. Тобто земельна ділянка для будівництва обслуговування індивідуального житлового будинку, тобто присадибна земельна ділянка. Для більш детального ознайомлення заходимо на сторінку відкритих даних Земельного кадастру України та порталу єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд земельна ділянка має 951 квадратний метр. Якщо ми подивимося, що запроєктовано, то ми побачимо, що згідно виданих містобудівних умов і обмежень проводиться реконструкція індивідуального житлового будинку з прибудовою приміщень для індивідуальної трудової та підприємницької діяльності за адресою вулиця Івана Вагилевича, будинок 9, місто Тернопіль. Знову ж таки, 12 метрів від планувальної відмітки землі до найвіддаленішого по вертикалі елементу будівлі з урахування вимог ДБН планування забудови, та це означає, що розділ 6.1.31 до 3 поверхів без урахування мансарди. Садибний будинок, прибудоване приміщення індивідуальної трудової підприємницької діяльності одноповерхові. Слід зауважити, що ми говоримо тут виключно за прибудовані приміщення для індивідуальної трудової діяльності. Не вбудовані, а прибудовані. Тобто, розуміємо, що на першому поверсі він існує як індивідуальний житловий будинок з приміщеннями там для проживання, і має бути прибудовані приміщення для заняття індивідуальної трудової діяльності. Тобто вони не повинні заходити в будинок, вони мають бути виключно прибудовані. І якщо судити по фотографіях, які там зроблені, ну, є там сумнів в тому, що так воно виглядає. Василь Будзик каже, навіть з самої архітектури будинку можна сказати, що це не індивідуальне житло, а багатоповерхівка. Тобто уявіть ситуацію, що ви будуєте індивідуальний житловий будинок, у вас є 2000 квадратних метрів, у вас є 3 поверхи і мансарда, і відповідним чином підземних поверхів немає, цокольних поверхів немає, і також немає жодної квартири. Тобто 2000 квадратних метрів, одна квартира для проживання однієї сім'ї. Там будується 4-й поверх, тобто питання цієї мансарди, воно, ну, визначено, мансарда – це є приміщення під дахом. І, як правило, в тих проєктах, які були 3 поверхи мансарда, ну, було дуже складно побачити, що це є мансарда. Як правило, це будується повноцінний поверх. І, ну, можливо припускати тільки, що це буде мансарда, тому що він ще не закінчений, так? Але згідно документів маємо 3 поверхи і мансарду. Також сумнівним є і інформаційний стенд, який розташований біля будинку. В багатьох випадках ми маємо, наприклад, досить інформативні матеріали, що будується. Тобто ми можемо говорити про те, що є вся інформація про тому, хто підрядник, хто замовник, хто технагляд, хто авторський нагляд. І відповідним чином, якщо ми не розміщуємо на цьому ж інформаційному стенді, значить, як виглядає будинок, який будується, то ми бачимо, що є поряд розміщені різні візуальні картини. В даному випадку я не бачу, щоб було зроблено якісь там візуальна картинка для того, щоб мешканці, які розуміли, що там будується, і відповідним чином можна тільки здогадуватися, чому не зроблена там, не повішена візуальна картинка, як має виглядати будинок. З об'єму цього будівництва, ну, дуже складно
визначити, що це от будується будинок для однієї родини чи для однієї сім'ї. Тому для тих, хто придбає житло у такому будинку, є шанс потрапити у неприємну ситуацію та паперову тяганину. Звичайно, виходить, що одна велика квартира, і якщо розглядати питання продажу, тобто він повинен бути прийнятий в експлуатацію як індивідуальний житловий будинок, і в подальшому він може реалізовуватись виключно по частинах. Тобто частина індивідуального житлового будинку, допускаємо, що середня квартира в нас має 100 квадратних метрів загальної площі. Так? Тобто ми говоримо про те, що може поміститися 20 квартир. Простими арифметичними діями. 2000 ділимо на 100, отримуємо 20 квартир. Тобто, як мінімум, це має бути людина, яка купляє цей будинок чи квартиру, умовно квартиру в цьому будинку, вона буде купляти 1/20. Якщо не буде зроблено розподіл його по квартирах. А розподіл по квартирах може бути тільки зроблено за рахунок проведення реконструкції. Тобто, я допускаю, що він будується як індивідуальний житловий будинок, здається в експлуатацію як індивідуальний житловий будинок. Пізніше він отримує містобудівні умови і обмеження на реконструкцію індивідуального житлового будинку під багатоквартири. Для цього треба поміняти цільове призначення землі з позонування з зони Ж1 на зону Ж3 чи зону Ж4 і відповідним чином зробити проєкт реконструкції житлового будинку і здати його в експлуатацію. Якщо у вас є бажання перевірити будівництво у вашому районі, телефонуйте за номером телефону 068 399 29 19.